Сьогодні наша Юля вирішила, що їй надто сумно, і пішла шукати запал та вогонь. А хто ж найбільше полум'яний та заразливо позитивний? Звісно ж, циганський театр «Романс». Ну що ж, Юльчик, хоча б розкажи нам, як там було весело. Ну що, друзі, гарячу кров треба спрямовувати у правильне русло. Танці, співи, яскраві костюми і народний фольклор. І це тільки маленька частинка того, що сьогодні нас чекає в циганському театрі «Романс». З вами ваша програма «Гуки люди» і я її ведуча Юлія Рибчук. Отже, пропоную заглянути в закулісся. Побачити сам виступ – це одне. А от поспілкуватись з власне авторами та виконавцями – це вже інше. Це дає змогу ще краще зрозуміти це мистецтво. Ми вже, звичайно, бували у багатьох гримерках, але от гримерки саме циганського театру, друзі, це щось неймовірне. Стільки блиску, стільки звуку, стільки ароматів – це треба побачити. Розкажіть для наших глядачів, що для вас є театр? Це більше ваш посил душі чи, можливо, це спосіб заробітку? Ні, театр ніколи не був способом заробітку. Звісно ж, це душа і життя, образ життя. Для мене це театр. І смисл. Ваша національність славиться таким сильним темпераментом, такою душою, таким завжди гучними гуляннями. Гаряча кров. Гаряча кров. Що у нас спільне, що у вас спільне з українцями, а що відмінне? Чи важко вам було починати цю справу саме в Україні? І як сприймає вас глядач? Да ні, слава Богу, коли ми почали працювати, ні. Українська нація завжди дуже лояльно відносилась до циган. Це от якби останнє, от це нове час, воно породжує конфлікти. А так ні, завжди. И уважали культуру, потому что, во-первых, цыгане, проживающие по всей Украине, они себя больше считают украинцами, чем цыганами. И рідна мова для них, до речи, українська, а потім уже циганська. Поэтому в этом смысле как раз... А две культуры, украинская культура потрясающая. Я говорил, говорю и буду говорить, народная песня украинская ни с чем сравниться не может. Это такой... Это такой космос, это такая душа, это такие корни. Вот, это великая культура. Вот. Цыганская, по эмоции, по энергетике тоже нации близ стоящие. Потому что, ну вы посмотрите, да? Темперамент. Энергичный танец. Сколько там энергии. Вот. То же самое в цыганском таборном танце, там то же самое. Там все сгорают, доски под ногами. Пилают. Ух. Yeah. Нагадаю для наших глядачів, що театр був створений у 94-му році в Україні, і це перший і єдиний в Україні подібний театр. Скажіть, звідки почалася історія самих корнів його? І чому саме в Україні? Де ще є подібні театри? Ну, славно відомий – це в Росії театр «Румен», вот, де я мав щастя вчитися і працювати. Второй театр в Словакії, циганський. Був ще один – про ЛП в Германии. Кстати, очень хороший театр. Они практически всего Шекспира играли на цыганском языке. Вот. Но сейчас, к сожалению, эта труппа не существует. В общем-то, вот три театра цыганских. Як ви відбираєте до себе акторів в театр? І чи там повністю всі роми у вас? Чи, можливо, інших національностей також можна потрапити до вас? Ні, ну у нас основні, звісно, це цигані. Ну, є у мене іспанець. И украинцы есть, потому что выстава «Цыганы в Африке цыган». Там цыганская семья и украинская, они живут вместе всю жизнь. Родились вместе, и я так думаю, что если бы дальше сюжет был, они вместе и умрут. Вот эти две культуры, два взаимопроникновения потрясающие. Потому украинцы играют украинец, цыгана играет цыган. Дуже гарна гармонія у вас такого сильного духу, аж не знаю, спілкуєшся, атмосфера захоплює. І костюми, бачу, вони такі яскраві. Розкажіть, які кольори переважають у циганських нарядах? У жінок, у чоловіків, чим відрізняється, чи, можливо, схоже до українських нарядів? Чорно-красне і золото. Щоб гарно багато камнів було, гарно горіло зі сцени. Ну, опять, щоб це було в меру, тому що не просто там еклектика присуща нашому народу. Но все-таки мера есть.
Як ви думаєте, акторська майстерність – це те, чому можна навчитися? Чи якщо в душі немає того вогнику, то вже не стати актором? Ні, от мій опит житейський підказує, що якщо от Бог, папа і мама наградили вот этим талантом души, энергии, крови, если она бурлит в сторону театра, то, я думаю, школа – это уже параллельно. Есть же приклады потрясающие, где великие актеры были народными СССР, которые не имели образования, а вот так вот сложились гены, что они были гениальными актерами. Те, що відбувається на сцені, будь-який глядач може подивитися, спостерігати собі, аналізувати. А все ж те, що відбувається за кулісами, чи є у вас якісь свої традиції, забобони перед тим, як виходити на сцену, можливо, там, не знаю, всім разом дружно взятись за руки або щось подібне? Ні, ну, звісно, є. Є у кожного, во-первых, своє. Хто-то, от так іноді гримерку відкроєш, хто-то перед виходом стоїть перед іконою, молиться Богу. У кого-то там, ну, звісно, у кожного свої. Що касаємо мене, ну, помолитися і все. У вас дуже взагалі цікава культура і цікаво спостерігати за театром, що на стінах, на нагороди, на наряди. Я звернула увагу на цікаву картину. Чому саме Чарлі Чаплін? Ну, во-первых, великий актер. Явление. Не тільки в общечеловеческій культурі, а для нас саме главное, що він циган. Це наша гордость, наше достояние. Угу. Такі люди. Чи зберігаються у вашого народу такі традиції з самого-самого початку, ще з коріння якісь ваших прадідів, прабабусь? Все залежить від сім'ї. В якій ти сім'ї виховуєшся? Якщо в сім'ї ці традиції зберігаються, вони передаються. Ну, буває, як би, в сім'ї не без урода, буває, хто-то вже як би остиває до цього. Ну, це дуже мало, це єдиниця. І в основному там, де стариків немає. Вот. А так, традиція головна – любити отця, мать. Любить дедушку, бабушку, любить свои корни. И у нас нет такого, чтобы там отдать старика в дом престарелых или кого-то это самое. У нас домострой, у нас все должны быть под одной крышей. Семья счастлива тогда, когда все под одной крышей, и вот все вместе. Нам привідкрили маленький секрет, що якщо в циганській культурі якась дівчина сподобалася хлопцю, то можуть навіть вкрасти. Скажу чесно, трошки страшно ходити за кулісами. В кожної із жінок всередині є яка маленька актриса, яка тими чи іншими хитростями якось ситуацію на свій лад. Чим відрізняється наша жіноча хитрість від акторської гри? О, я не можу сказати, я не знаю як. Я думаю, в любой женщине это есть. И мудрость, и хитрость в одной женщине больше, в другой меньше, но она должна присутствовать. Нужно всегда знать, где что можно сказать, а где нельзя, не перегибать палку. То есть женщина должна знать свое место. Розкажіть нам трошки про ваші національні наряди. Ми бачимо, що вони дуже гарні, яскраві, такі гучні і дуже прямо ж видні. Які у вас елементи, які кольори переважають, що носять жінки? Обязательно все яркое. Обязательно украшения. Я очень люблю, обожаю золотой цвет. Везде в наших костюмах присутствует золотой цвет и обязательно яркое все. Це більше відноситься до гри в театрі, чи в повседенному житті так само жінки вдягаються яскраво там? Да, все да. Так? Сейчас, конечно, преимущественно черный цвет. Вот у нас какие-то гулянки, свадьбы мы отмечали вчера, 8 марта. Девичник такой был. Я смотрю, все пришли в черном. Я говорю, прям мафия какая-то. Ну, тем не менее, золотые украшения какие-то. Розкажіть, як ви потрапили в театр? І чи ви як актриса, чи хотіли ви бути в дитинстві, можливо, актрисою? Чи як склався такий ваш шлях, що занесло вас аж до театру? Во-первых, у нас знаменитая династия Климашенко. Угу. Мои мамы, родные дяди, были гитаристы великолепные. Они всю жизнь работали. Вообще такая очень певучая семья у нас. Естественно, с детства я мечтала быть артисткой. Рассказывали бабушка, мама. Мне было 3 годика. Я одевала какой-то мамы на что-то длинное и говорила: «Говорит Киев. До свидания».
Розкажіть, якого покоління і віку до вас переважно ходять люди дивитись на ваші виступи? Чи там молодь, чи, можливо, старшого покоління більше відвідують? Раньше, конечно, было много старшего поколения, у которых в памяти еще те знаменитые артисты. Николай Сличенко, Волшанинов и Ляля Черная. Сейчас я смотрю в зале очень много молодежи. И причем ходят не один раз. Если кто-то пришел к нам в театр, это уже... наші зрителі. Справді, дуже приємно дивитися, як до молодого покоління приходиться така, приходить і доходить уже театр, таке духовне збагачення і все інше. Чим відрізняється українська жінка від жінки вашої національності? Що в нас схоже і що відмінне? Моє сонечко, по-моєму, всі жінки однакові на землі. Абсолютно. В нашій національності жінки очень семейные, но это везде, я не думаю, что только в нашей национальности. Очень верные жены. Развод у нас очень, крайне редко. Ну, я даже не знаю, все хозяйственные. У нас девочки с детства воспитываются хозяйками для семьи в первую очередь. Чтобы она была хорошая мать, чтобы она была хорошая жена, хорошая невестка. Если семья не полюбит невестку, это уже не есть хорошо. Прогулюючись по закулісі театру, тут можна побачити різні декорації. Навіть відчуваю себе, друзі, як в справжньому музеї. І що ж то за цигани, що без коня. А тут нас не один кінь, а майже ціла конюшня. Як давно ви граєте в театрі? І чи це ваша професія, чи це посил душі ваш, чи спосіб заробітку? Ви знаєте, на самом деле в театрі я работаю совсем недавно. Полгода, но здесь я вырос, здесь прошло мое детство. По профессии я на самом деле юрист, я закончил Киевский национальный торгово-экономический университет, но сложилось так, что с самого детства я сидел в зале, наблюдал как бы выступления нашего театра, мне всегда очень это нравилось, ну и как-то так временем сложилось, что закончив высшее учебное заведение, я пришел сюда и говорю, я хочу играть. Вот. Ну и так получилось, что попал я в театр. Мне очень нравится здесь, на самом деле. Я с самого детства ощущал, что все-таки юрист – это на самом деле не мое, поэтому вот как-то так. Як ви ставитесь до такого вислову, що художник має бути голодний, для того, щоб в нього було натхнення творити щось? Чи приносить фінансовий достаток саме професія актора? Чи актору потрібно мати якийсь на стороні дохід? Вы знаете, на самом деле, по поводу дохода, как бы это творчество. Мы делаем это не ради какого-то дохода. Мы делаем это потому, что это... Вот вы сказали, артист должен быть голодным. Но когда артист занимается любимым делом, то его душа насыщается. Поэтому в душевном плане он точно не остается голодным, если занимается творчеством. Як взагалі потрапили до театру? Чи хотіли ви раніше, чи це була якась мрія ваша дитяча? Як ви до цього прийшли? Чи вас там батьки привели? Чи друзі грали в театрі? На самом деле, я ж говорю, я от з дитинства тут вирос. І як-то должен був бути один із циганських фестивалів «Амала». На що ми кожен рік цей фестиваль відбувається. Ігор Ніколаєвич предложив мені провести, то есть быть ведущим этого фестиваля. Я провел один фестиваль, после чего я провел второй фестиваль. Ну и когда Игорь Николаевич что-то, может, разглядел, я не знаю, ему как режиссеру виднее, он предложил мне сыграть роль в одном спектакле. Я сыграл роль, после чего вот так вот оно закрутилось, завертелось, и я уже работаю в театре на постоянной основе. Вот. Как-то так. Ще чуть-чуть, і ось почнеться виступ. Як ви налаштовуєте себе перед виходом до сцени? Ви знаєте, кожен артист перед виходом на сцену немножечко волнується, це вполне нормально. Якщо артист не волнується, значить він не чувствує. Якщо артист не чувствує, то який же він артист? Вот. Поэтому волнення присутствует обязательно. Ну, от коли ти делаєш раз шаг, два шаг на сцену, виходиш, видиш любимого зрителя, волнення сразу пропадає, ну, ти працюєш на віддачу. Ну, тоді ми бажаємо вам удачі і будемо спостерігати уже за вами з глядацького залу. Такої енергетики і запалу я не відчувала давно.
Для того, щоб поринути в справжню атмосферу вечора, мене навіть нарядили як циганочку, так як мою колегу на задньому плані. Отже, друзі, з вами була програма «Гойкі люди» і я її ведуча Юлія Рибчук. Після запальних танців та музики точно потрібний час для спокою та перерви від вечірніх концертів. Дня. Мене Едуард звати, програма «Гойкі люди». Ого, чекали? Ще як чекали. Класно. То що, ми до вас в гості? Заходимо, дякуємо вам. Я краще розмовляю і веду, чим співаю. Ну, мені так люди кажуть. Ну, знаєте, можна і реп прочитати. Можна і реп. Ну, я думаю, що все можливо з програмою «Ого, які люди» і все можливо з Наталією Валеською. Сьогодні ми завітали до неї в гості і дізнаємося про життя, про творчість і загалом про її справи. Бейонс. Бельгійка, Селін Діон. Так. І, звичайно, неперевершений легендарний Фредді Меркюрі. Весь, як то кажуть, в роботі, в робочому процесі, весь мокрий, для того, щоб учні бачили, що артист – це велика робота. І що ці от рутинні, ці вправи вокальні, вони можуть призвести до дуже-дуже приємних речей, наприклад, от таких, які відчував на собі Фредді. Але поряд із Фредді є конкурента, я розумію, тому що оце у нас фотографії, це кого? Хто це у нас такі красиві хлопці, дівчата? Всі. Тут ще ми зараз якраз замовили нову чергу, це має бути аж доверху, це буде багато ще учнів. Нам видалася змога зазирнути за куліси робочого життя співачки. Її студію нам вдалося обійти та роздивитися, ще й отримати персональну екскурсію. Позитив, спокійна впевненість та абсолютна любов до своєї справи. Такою стала Наталія в розмові про своє дітище. Пані Наталія, розкажіть, будь ласка, з чого все починалося? От ви народилися, проходить декілька років, і ви розумієте, що все, я буду артистом. І я іду до бабусі в кімнату, так. Відкриваю шуфлядочку і так? Бачу там багато кусток з люрексом. І ви зрозуміли, що буду артистом. Вони такі блискучі, і вони різнокольорові, і синю, і червону, ні. Краще білу, чи цю. Коротше, нав'язую сюди одну, на плечі другу і оголошую, виступає заслужена народна артистка України Наталія Валеська. І йду і якусь пісню їм співаю. Це мені здається 4 роки було чи щось таке. А потім, як все перейшло вже в професійну діяльність? А потім прийшла викладач із дівчинкою демонстраційно показати, що таке музика. Бо дитина була з скрипочкою, вона заграла такий твір, щось там зараз не пам'ятаю, що це за твір був, щось таке простеньке, і ми туди запросила дітки, кому подобається музика, приходить до нас в музичну школу номер 2 міста Хмельницького. А це було недалеко, і мого дитсадочка, і каже, мама, вітаю мене в музичну школу. Мама каже, ні, в мене часу немає, це треба в денний час, а не на роботі, і нема кому тебе буде водити. Коротше, каже, ні. Каже, мама, я хочу. Я заспівала пісню «Аве Марія» на італійській мові. Я нічого не розуміла, що я співаю, я просто відкривала рота, тому що запам'ятати італійську мову 5 років було не рано. Нічого не розуміла, але так красиво, так? А мені сподобалася зараз і фотка, я переглядаю старі фотографії і дивлюся всі, наш викладач Валерій, він сказав, зробити ротик літерою О. О. Робимо ротик, як співаємо О. А я стою, затисла зуби, ні. Всі відкрили рот, стоїть Наташа одна. Чи це я маю літеру? Цікаво. Ні, ну ви ж мали чимось відрізнятися від іншого? Конкретно, виходить, якось так всі відкрили рот, а я стою. Ні, ніякої літери О. Заводимо музична школа за рік. Я вступила, був вступний іспит, сказала викладач, годно. Ви знаєте, один філософ казав, що через терні до зірок. Чи було у вашому житті так до слави, що ви піднімалися, були такі і занепади, або ж навпаки підйоми, те, що ви проходили на вашому життєвому шляху, кар'єрному шляху?
Я буду не права, якщо я... Скажу, що не було, так? Ні, то що. Все легко давалося, коли падали з неба, і взагалі всі двері відкривалися буквально одночасно, тільки треба було мені подумати. Все було, звичайно, через терни. Мені сподобався перший конкурс обласний наш, тоді пісня над Бугом. Це ж місто Хмельницьке, місто, де бере свій початок річка Буг. І пісня над Бугом мені чи 14, чи 15 років. Ми з моєю колежаночкою записали пісню авторську. Це моя перша була пісня, яку я написала. І вирішили, що от ми вже такі всі молодці, і дуетом заспіваємо, і перше місце візьмемо. І ми не перемогли, і ми не стали другими, ми не стали третіми. І ми реміли так, весь світ проти нас. Всі погані, судді жахливі, все погане ми мали б перемогти. Чому так ми сприйняли тоді? Але я пам'ятаю, як ми реміли. Ми цілий день реміли, ми готувалися так артельно. Згодом вияснилося, що перемагають тільки сольні співаки. А ми стільки зробили з цілою командою. Мама, тато, вчителі всі вкладали, в мене всі старались. І щоб отак от просто здатись? Ні, звісно, не буде цього. Стільки вже зроблено і стільки досягнень є. І просто реально ти забуваєш про всі ці досягнення. Я себе не сприймаю там. Кожну секунду не пам'ятаю, там, я ж володарка того. Ні, ти просто йдеш далі, нова мета, і тому ці от такі спогади, щось таке робити, ти там, ти це зробив, там тебе відмітили, це йоги, воно настільки якось надає енергію, і плюс весь час пишуть прихильники, дівчата і хлопці, звичайно, що їм дуже подобається творчість. Комусь допомагає на ноги встати, просто, ну, в якійсь хворобі. Комусь допомагає якась драма, там, наприклад, по коханню. Також якось безпрямним духом, так сказати. Тобто, ну, хтось весь час пише щиро свою історію, яким чином моя творчість справила на них там, чи допомогла. Це класно, і це дійсно от якось це... Підтримує самого себе. Це просто якось дає енергію. Це повертає твою енергію, яку ти вклав. Які три якості ви можете поділитися з нашими телеглядачами для того, щоб стати успішними? Неможливо, наприклад, там, артистом, або просто успішною людиною? Три – це класно, але цього замало. Можна більше. Мало. Ну, в першу чергу, твердий характер треба мати. Впевненим в собі треба бути, не самовпевненим. Аналітиком. Аналізувати весь час, що зроблено, що не зроблено, чому не зроблено, що треба зробити і так далі. Весь час аналізувати процес. Ну, напевно, бути і навіть гнучким. Навіть і це. Бачите? Гнучким під когось чи гнучким для себе? Ні. Не під когось. Треба відчувати простір, відчувати людей, відчувати публіку, відчувати тонко, що в цей момент. Тобто буде ще психологом? Звичайно. Треба бути цілеспрямованим, ну, це ніяк. А заради вашої кар'єри, чим ви готові жертвувати? Жертвувати? Вже тепер, ну, точно не здоров'я. Number one. I'm number one. Іменно здоров'я. Це раніше я ставила себе, не знаю, на яке місце, не буду рахувати зараз. А потім, коли дуже сильно мене клюнув імені, і я злягла і була зовсім одна, я зрозуміла, що це не вартує того, щоб рятувати своє здоров'я. А якщо до друзів, наприклад? Ні, я зараз виділяю досить багато уваги і друзів. Якщо людина підійде до вас на вулиці і скаже, ви можете мені дати, наприклад, 5-10 гривень? Наскільки це для вас нормально? Ви можете. Раніше було так, що я не обдумую, от одразу допомагала. Тепер я дивлюсь і задаю запитання. Тобто ви вже свідомо? В принципі, людина 4 ноги, 4 роки має. Вона спілкується, чиста мова, в
вона енергійна, енергія Т. Реально, якщо хочеш, можна знайти, де працювати. Я знаю це. Тому от просто дай, якщо це бабуся, і я бачу, і от, ну, коротко, ну, от нещодавно, на вихідних ми закупку робимо, наприклад, з чоловіком, і виходимо з величезного гіпермаркету, і от стоїть бабусечка. Ну, Єля стоїть. Ну, а чому річ? Тут ти просто навіть бігом достаєш, бігом, щоб її бути. От вона ще відчувається, от на невербально відчувається багато чого. Сканую людей. Ого, яким людям зараз, ого, яке побажання. Не знаю, де ви, що ви робите, ким працюєте, чи відпочиваєте, що ви за люди, але я бажаю, щоб ви жили наповну. Щоб не ставалося, щоб у вас руки не опускалися, у нас фрістайл вже пішов. Щоб вас радувало все, що ви маєте. Не думали про те, що у вас того нема, того. У вас є те, на що ви, скажімо, заслужили. І подивіться навколо. Вам точно пощастило. Вірте в вищі сили, знайте, що вони завжди допомагають, ви саме не такі. Пані Наталю, ми вам дякуємо за запрошення, вам бажаємо також здоров'я, наснаги, великого кар'єрного ще росту, розвитку і, звичайно, величезних гонорарів. О, дякую. Я приймаю і сюди в душу вкладаю, в серце. Дякую. Дякуємо вам. У нас починається програма «Крок до зірок». Разом з Наталею Валерійовичем. Щас пробуємо помогати. У мене одне питання, коли гастролі? Гастролі? Ну давайте спочатку хоча б помогукаємо трошечки і тоді поїду до гастролі. Одразу. Ми завітали в Національну оперу України на премію «Людина року». Якщо ви бажаєте дізнатися, чи став перший діловий телеканал переможцем, то залишайтеся з нами і дивіться програму вже наступного тижня.